У цьому випуску на вас чекатиме четверта частина Primex Finance, як Primex Finance прагне вирішити проблему криптомаржинальної торговлі. Добрий день, друзі, ми з України. Радий вітаю усіх на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант та неповторний. У цьому відео ми продовжимо нашого проєкту Primex Finance, а якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекає наступне питання. Як Primex Finance прагне вирішити проблеми криптомаржинальної торговлі? Отож, давайте це вияснимо та поїхали. В минулому випуску ми з вами детально оглянули та наголосили на кожній із проблем, такі як, а це фрагментація ліквідності централізованих бірж CEX, проблеми, що лежать в основі криптопохідних продуктів, є відсутність децентралізованих платформ сплатової маржинальної торгівлі і компанія Primex запропонована рішенням проблем маржинальної торгівлі цифровими активами. Проаналізувавши кожну із проблем, давайте вияснимо наступне. Як Primex Finance прагне вирішити проблеми криптомаржинальної торгівлі. Отож, а почнемо ми із того, що замість деривативів Primex пропонує маржинальний трейдинг на спотовому ринку. А це означає, що, по-перше, користувачам не потрібно проходити перевірку KYC, щоб торгувати криптовалютою з кредитним плечем на платформі. По-друге, Primex не створюватиме деривативів і не пропонуватиме будь-які інші послуги на основі деривативів, що значно зменшить ймовірність зіткнутися з проблемами дотримання нормативних вимог у майбутньому. По-третє, трейдери, які не мають доступу до деривативів на основі цифрових активів через регулятивні закони, наприклад, у Великій Британії та США, можуть торгувати криптовалютою з кредитним плечем на Primex без обмежень. По-четверте, користувачі мають реальне та пряме право власності на цифрові активи, якими вони торгують на платформі. По-п'яте, оскільки спільнота постійно додаватиме нові торгові пари та фінансуватиме свої пули ліквідності, трейдери зможуть отримувати доступ до широкого спектру криптовалют на Primex. Також для підписників наголошу на тому, що користувачі можуть торгувати цифровими активами з кредитним плечем на Primex у повністю децентралізований спосіб. Замість використання серверних книг, замовлень, транзакцій поза ланцюгом або інших централізованих бекетів, протокол використовує мережу хранителів. Їхня відповідальність полягає у виконанні дій, необхідних для платформи, включно з ордерами на ліміт стоп, лос і тейк профіт. Боти, зберігачі також відповідають за ліквідацію позицій трейдерів, нереалізовані збитки, яких перевищують початкову маржу. А також Primex працюватиме як DEX-агностичний протокол ліквідності на додаток до багатьох популярних DEX. А це означає, що трейдери зможуть отримати доступ до додаткового капіталу для своїх позицій на різноманітних платформах замість того, щоб покладатися на закриті CEX або децентралізовані платформи похідних інструментів для маржинальної торгівлі. Водночас, CrossDEX функція Primex пропонує підвищену гнучкість для користувачів, дозволяючи відкривати позицію на одній платформі та закривати її на іншій. Також, давайте розглянемо наступні позитивні моменти, а саме. Хоча DEX-агностик Primex дозволяє йому бути високоліквідним, платформа використовуватиме свої крос-ланцюгові функції, щоб отримати доступ до ще більшої ліквідності. Розгортання його в кількох ланцюгах сумісних з EVM і використання децентралізованих мостів дозволяє досягти сумісності протоколу з декількома ланцюжками блоків, збільшуючи загальний капітал, доступний для трейдерів. У той же час здатність Primex взаємодіяти з численними протоколами DeFi у багатьох екосистемах DLT допомагає дефрагментувати ринок. А ви знали, що? Отож, цей пункт давайте вияснимо. У Primex V2 буде запроваджено рейтинг трейдерів на основі HE. У рамках нового механізму трейдерські нотаріуси надають оцінку кожному трейдеру на основі його торгової історії та продуктивності в мережі. Чим вищий цей бал, відносно тим більше можливостей вони можуть скористатися на Primex, допомагаючи кредиторам ефективніше керувати своїми ризиками. Найкращі трейдери з найвищими балами можуть навіть отримати доступ до маржинальної торгівлі з недостатнім депозитом. Отож, давайте трішки підсумуємо. Я вважаю, я вас переконав у тому, що Primex Finance вирішує
вирішує існуючі проблеми ландшафту з допомогою повністю децентралізованого протоколу маржинальної торгівлі на спотовому ринку, який має потенціал для дефрагментації сектору DeFi, використовуючи ліквідність численних DEX у кількох екосистемах блокчейну. Хоча Primex зараз знаходиться на стадії розробки, і він з кожним днем наближається до запуску. Свій вибір я зробив, і це Primex Finance. Буду й надалі всіляко допомагати усіма можливими та неможливими методами даному проєктові та інвестувати. А на цьому в мене все. Був радий бути вам корисним. Зустрінемося в наступному випуску. Бережіть себе!